слабке освітлення або його відсутність. Вулиці є небезпечними для мешканців, які повертаються додому пізньої години. Кажуть, що єдиним орієнтиром у цей час доби в деяких мікрорайонах для них служить світло з вікон будинків. Чи добре освітлені вулиці та дороги міста? Зараз дізнаємось. Ну, центральні, так. Да. Двори, думаю, що плохо. Я думаю, багато не освічені. Я на центральній вулиці на Леваді живу. У мене нормальна ситуація, освічено. Я думаю, є власті над чим працювати. Завжди є над чим працювати. Не дуже, звісно. Хотілося б краще. Ой, мене взагалі відключили, взагалі темно. Нас в пригороді повиключали те, що й було, чесно говоря. Ну, не везде. Де я була, бо таке, що взагалі світа нема. Допомагали вікна, які освітлювали будинок. Ну, дороги більш-менш мають освітлення. Не знаю. Знаєте, я ввечері не хожу, не можу сказати. Усю Полтаву я не знаю, звісно, але Огнівку ще зробили дуже гарно, бо я звідтіля. То шикарно. Нам подобається. Дороги теж зараз роблять. Я все бачу, все прекрасно. Так що. На Браюках, я знаю, теж все роблять, і дороги роблять, освітлення, парки роблять. Ну, зараз іде, в принципі, все шикарно. А далі що буде, хто знає. Ну, відносительно. Центральні, так, да, добре. Ну, центральні по кільцю, то ще по маршруту. А так, взагалі, ну, не вистачає на таких другорядних дорогах. Треба ще допрацювати. Тому що в більшості випадків двори не освічені. Тільки під'їзди і все. У мене якраз один фонар є на весь двір. Ну, наприклад, вулиця, раніше пам'ятаю, це здається, можливо, вже зараз вона перейменована, братів Шеметів. Там взагалі було жахливо, ходили з люхтариками люди. Зараз набагато світліше, ніж навіть центральні вулиці. Дуже задоволені, що там було небезпечно якби ходити. Зараз набагато краще. Ні, я здесь жив в цьому районі, довго жив. Зараз живу на мотелі, однаково, що там, що тут. Ну, центральний ще так більш-менш, по дворам пройдіть і посмотрите. Ну, дорог так ще більш-менш, а во дворах особливо плохо. Що дороги плохі, що освітлення плохое. Ну, самі подумайте, от йде я, ще більш-менш не старий, йде старий, і темно. І там якась яма чи ще щось. Ну, плохо, ну, як я можу сказати, плохо.